Це дитячий садочок номер 20 у Дрогобичі. Опалення тут ще не увімкнули. Гріють приміщення ось такими електричними обігрівачами. При температурі зараз ми 16-18 працюємо. І обігрівачі в нас сучасні, гарні, і в групах діткам тепло. Оскільки діти активно, рухова діяльність йде у нас на високому рівні. Очікують на початок опалювального сезону ще у 15 садочках Дрогобицької громади та більше 20 школах. 10 навчальних закладів вже обігрівають, бо вони мають альтернативне опалення – цидрова або електроенергія. На даний момент буквально 12 жовтня з нами компанія, яка виграла тендер, розірвала в односторонньому порядку договір на постачання газу. Ми зараз оформляємо документи, тобто готуємося до нової процедури оформлення тендеру і купівлі газу. Тому що ми в цьому році закладали газ на рівні 7-12 гривень, а зараз вже газ пропонують на рівні 48-50 гривень. Затвердити тарифи на тепло мав виконавчий комітет Дрогобицької міської ради. Для населення вони залишаються незмінні, а для комунальних установ ціну підняли на 65%. Таке рішення зумовлене тими цінами, які встановила компанія «Нафтогаз Трейдинг». Прописала нам ціну 16 тисяч з ПДВ, 16 800 гривень з ПДВ. І з тої ціни, до тої ціни ще варто було б додати розподіл того природного газу «Атель Вівгаз» 2 гривні 0,16 копійок, так, 2016 гривень. І то виходить, маємо 18 800 з зайвим ціна газу проти тої, яка була 9400, коли ми використовували попередньому опалювальному сезоні. Ми відтягнули опалювальний сезон, тому що ми не могли підписати контракт з компаніями. Ми не могли підписати контракт з теплокомуненерго, поки ми б не погодили ці тарифи. Розумієте? Ми їх погодили на виконкомі, тепер можемо підписувати. Поки ми не збалансували, не знайшли джерела фінансування. Це велике навантаження, враховуючи той факт, що бюджет ми приймали на цей рік з урахуванням тарифу 7 гривень до бюджетних установ, а зараз з жовтня він підскочив, як правильно сказали, до 16. А бюджету не змінився. Розпочати опалювальний сезон у Дрогобицькій громаді планують наступного тижня. Сьогодні в облдержадміністрації ситуацію з опаленням на Львівщині коментувати відмовилися. Напередодні в ефірі програми «Сьогодні головне» на Суспільному заступник голови облдержадміністрації Андрій Годик повідомив, що підписали угоди на постачання газу на Львівщині приблизно 44% бюджетних установ, а тепло в усіх бюджетних установах області мало б з'явитися впродовж тижня. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.